Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні знаходжуся в дуже гарному лісі. За грибами прийшов я з дружиною. Будемо зараз збирати дуже гарні грибочки. Ми вже продовжуємо збирати, вже трошки назбирали. Ну, покажи, скільки ми вже маємо грибів. Ось, маємо і білого, і підберезники, і решітки, сироїшки. І знов у нас черговий гарний підберезник. Ось який гарний молоденький. А перед початком перегляду хочу побажати всім щастя, удачі, здоров'я вам, всі вашій родині. А вас попрошу поставити для нас гарне вподобання, написати свій чудовий коментар. Всі вам будемо дуже вдячні. Тож бажаємо вам всім гарного перегляду. Ось такий гарний підберезничок. А шкода зрізати. Такий молоденький, дуже гарний. Йдемо далі. О, і решітка. О, знов чергова гарна решіточка. Так. Але така чистесенька. Чистенька, таку тонесеньку ніжку має. Зовсім близень. Та, два кроки і сироїшка. А слимачки, добре. Ой. Червиво? Ні, залишай її взагалі. Бачиш, її слимак вже доїдає, хай слимак уж наїсться. Наступний. О, ще є. Але чи вона добре? Ні, такої брати навіть не будемо. Не будемо, вона якась дуже підозріла мені. Так, а це що? Ось, це хорош. Гарна така тверда. Угу. Дуже гарний мальовничий ліс. Чистенько. Тільки одні буки стоять. Чергова знахідка у нас грибів. Дивіться, два таких великих вже старих, залишаємо, хай висипають спори. А цей цілком придатний, щоб ми його взяли. Має бути тверденьким. І біля нього. Щось біля нього є. А ні, це б земля. О, який гарний тверденький. Дуже гарний. Покажи, як він з-під низу. Чистенький, ніжка не червива взагалі. Ідеальний грибочок. Трошки його слимаки поїли, але його будуться в приготуванні. Все повідрізається, буде просто супер. Дуже гарний. Так, що ж, йдемо далі. Мухомори під ногами. Дуже поїжджені грибочки, такі ми навіть не будемо дивитися. Біля папоротів люблять рости. Цікаво, чи того разу буде щось. Ніс немає. Ні, не бачу ніякого. То йдемо далі шукати. Дивіться, який гарний равлик лізе. Але він красивий. Виставив свої рожки. Оп, сховався. Красота. Дуже гарно в лісі. У нас тут ходять, їх збирають, здають. По 15 гривень за кілограм таких равликів. Що щороку їх стає все менше і менше. Краще би слимків збирали ті, що гриби їдять. Знову у нас ліс радує гарними грибами. Ось погляньте, яка гарна сироїшка. Тут збоку решітка є. О, яка гарна. Так, дуже гарна. Чистенька. Та. Тверді вони всі зараз. Так, одна. Дві решітки. Погляньте, дві. Дві решітки. Ой, як гарно. Одна така ідеальна, ця трішки вже надгрижа. Ні, тут таку брати навіть не будемо. Вложи їх і висипай спори, бачиш. А цього таку гарно забираємо, обов'язково. Що вона? Чистесенька. Чистенька, гарна. Угу. Так,
Ця ріжка вже стара ніби. А оця гарна. То скільки? Одна чи дві? Дві. О, ще ліпше. І вони... А, вони просто ростуть. Так, то одну викидай навіть. А цю обрізаємо і забираємо. О, яка чистесенька. Супер. Супер все. Так. Покажи, скільки вже відріє. Як гарно. О, відріє вже щораз більше і більше у нас грибів. Тут ось такі. Ой, який гравлик. Гравлик величезний. Ого. Чи... Він гриб, ну гриб. Так, гриба вчепився. І нікому не віддасть гриба, тримає його так щільно. Але то він є. Що, чого в лісі тільки не побачиш? Як і тут. Світлий равлик лізе, великий. Який у нього панцир. Так. Дуже рідко зараз я бачу таких білих. Що ж, гриба знайшла? Угу, але він трішки надгрижений. Та нічого, він файний. Зараз будемо дивитись. І тут маленький біля нього. О, і слимак. Слимак. Один чи два найслимаки? Два. Біля нього. Є чистенький. Чистенький, супер. То маленького гриба залишаємо. Залишаємо, хай росте. О, я бачу, там далі ще є гриби. Бери, кидай, йдемо збирати. Ого. Ну, дивись, тут збоку порхалка росте. Ми їх зазвичай теж беремо. Той раз ми її залишаємо, бо зберемо тільки сиріжки, білі підберезники. Решітки часом беремо, як трапляється нам. Які гарні тверді. Сонечко попадає на них такі сухі. Так, гарно, добре, що їх підсушує трошки, що не дуже такі мокрі. Потім важко буде чистити. Але слимаків. Слимаків дуже багато після дощу їх. Більше, ніж грибів. Наступний. Це поїжджений якийсь вже. Листочком. Але ні, можна його і взяти, правда? Потім, в принципі, його буде... Ні, дивись, який він твердий, гарний. Так, потім його менше і навіть чистити буде. Слимаки за нас чистим. Роботу трохи зробили. Ось, подивись, який маленький лізе. Ой, маленький цей жук, бачиш? Ого. Жук же хоче добратися, вони гриби їдять, ці жуки. Ой, як зовсім близько лишилося. Ми йому не дамо того зробити. Положимо, маємо кусочок ніжки від сиріжки. Ось, хай собі їсть то, що є. О, а який цей гарний. А, ні. Червивий? Ні, червивий. Викидаю його, навіть не та беремо. Ні, нема. Він буде червивим весь. Свіже повітря. Аж важко ходити в лісі, збирати гриби. Таке повітря свіже, голова аж закручується. І є решітка. Решітка є? Покажи. Дивись, вона гарна. Вона так сама. А, як тарілочка з такою тоненькою ніжкою. Беремо. О, файна яка. Але вона. Угу. І біля неї зараз, а вона вже, бачиш, не... Та, дивись, я чуть не встав на неї. Навіть не побачу. Зовсім близенька. Дивись, яка ще молоденька решіточка. Яка вона грубо виглядає. А шапка ніби грубо має, а ніжка? І ніжка в неї гарна. Така тверда вона. Так, дуже файна. Беремо. Вже до нашої... Решіток в нас гарно. До нашого асорті. Подивись, що ззаді тебе. Який мухомор виріс. О, дивись, які в мене тут сиріжки. Тут і там заховане. Теж є сиріжка. Під гіллям. Щось вони полюбляють під гілочками ховатися. Та ховаються дуже. Чистенька, файна. Знизу трухлявий трішки. Стовбур має. Бо які чистенькі. Так, одна. І ще дивись, малесенька біля. Маленька, так. Маленького залишаємо. Так. Ой, який слимак. Я аж налякалась. Так, таких слимаків налякатися можна. Великі. Потім грибити, відмивати так тяжко. Так, наступний.
Нема нічого? Ні, тут немає. Ось тут, під гіллям. Бачиш, і трошки ого, далі також є. Він як хатинку собі зробив. О, подивись, ще далі грибочок росте. Угу. Оцей гарний. Такий він хатинку собі. Який гарний. А бачиш, там ще слимак сидить малий. Так. Майже в кожному грибі зараз слимак. Так, і наступний. Здається, що і грибів багато появилося. А насправді разом з тими грибами і слимаків так само багато, якщо не більше. Які вони гарні, тверді, тенькі. Та дуже зараз сиріжки тверді цього іменно. Або подивися, як виліз і доїдає просто ніжку від сиріжки. Ой, яка гарна. Погляньте. Але фані, цього фіолетові видно. Самі кращі і самі одні з найсмачніших зі всіх. Але слимаків, аж в черга. Поглянь. Черга слимаків? Дивись, один за другим. Так, по очі. Подиви, які вони грубі поставали. Зараз понаїдалися тих грибів. Такий гарний було би його з'їли. Так, добре вони зараз від'їдаються. Ось тут ще маленький. Залишаємо його? Так, залишаємо. То дивись, яка поїжена. Цього взагалі дрібненька сиріжка вже теж поїжена сильно. Дивись, багато їх цих слимаків. Бо під ногами просто слимаків, аж важко перейтися. На горбочку є. Дивай тут. І два. Тут трикутник. Один, другий і третій. Грибний трикутник. Супер. Є слимачок. І слимаки. Біляний. Два. І чорний, і рижий. Яких тільки нема. Та сорті слимаків. Та сорті зі слимаків. Подивись, тут ще з боку теж є гарна ця сиріжка. Я їх чомусь називаю совульками, бо вони такі тверденькі. Що теж слимак такий великий. Більше, ніж ніжка гриба. Але слимаків дуже багато. Слимакова долина якась потрапила. Давай. Наступний. Мені так подобається, як вони так заховаються з-під листочки. Виглядають. Угу. Цікаво, правда, збирати їх, коли тільки видно одну кубку з листя такої, ти розпорпуєш, а там грибочок є такий гарний. Їх там менше і слимаки їдять. Особливо, як сонечко світить, а воно так близько є, світ того листя. Але ще один файний. Так підсох. Сухенький. Сухий, гарний. Так, ну що ж, друзі, будемо наразі зараз завершувати своє відео. Будемо те збирати далі. Зараз будемо знімати інші відео для вас. Наразі з вами прощаємось. Всім дякуємо, хто додивився відео до кінця. Не забувайте ставити свої вподобання, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ось скільки вдалося нам назбирати вже грибів. Скажу вам, досить немало за такий маленький проміжок часу. До нових зустрічей. Бувайте!